Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець! Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «John Deere». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «John Deere». Лише природа робить велике задарма. Ми із задоволенням читаємо про таємничі місця у Південній Америці, у монастирі Тибету, яким знавці приписують навіть особливий зв'язок з космосом і вищими силами. Тим часом мало хто з нас знає про існування схожого місця в прадавніх подільських лісах, всього за якихось півтора години їзди від Тернополя. Ці ліси навіть виросли на незвичайному місці. Отож, наша сьогоднішня розповідь про одну з найкрасивіших місцин Поділля – Медобори. Заповіднику Медобори – 22 роки. Багато це чи мало? Для когось це ціле життя, а для Медоборів – певний етап, за час якого вже встигли вирости нові ліси. І оглядаючись у минуле, Михайло Музика, директор природного заповідника Медобори, заслужений працівник сільського господарства України, кандидат сільськогосподарських наук, може годинами розповідати про здобутки і втрати, про безцінний досвід. Створено фактично заповідник на базі трьох лісництв, чотирьох навіть можна сказати. Це бувший Тернопільський держлісгосп, це де ми знаходимося, це Грималівська і частина Скалацького лісництва, це Гусятинське лісництво Чутківського державного підприємства на сьогоднішнє лісове господарство і на базі Кременецького лісгоспу. Ми там у Кременці маємо філію 1000 гектарів. Заповідник має площу 10,5 тисяч гектарів. Боротьба за створення заповідника йшла ще від 70-х років, а створили їх в 90-му році. Мосол, тоді голова Ради міністрів, він підписав на підвіконник указ про створення заповідника. Ну, за цей час, я вважаю, що немало зроблено, тим більше, якщо врахувати, що в нас тут не було взагалі ніякої інфраструктури, це і ця контора, яка побудована за півроку на фундаменті старого Грималівського лісництва. Це ми побудували одне повністю нове Князьке лісництво, провели реконструкцію таку капітальну двох інших лісництв, Городницького і Креснянського. Ми за своє існування побудували 5 квартир для своїх працівників. От. Ну, тут саме таке, я вважаю, таке, можна сказати, і досягнення. Справа в тому, що тут це все, всі будівництва, вся база, все побудовано за наші кошти. У нас є 4 лісництва, 3 лісництва і філія Кременецькі гори. У нас є лісовий відділ, є науковий відділ. Ну, основне завдання, основних завдань – це заповідник, і так і є в нашому плані, в законі, це заповідник, це науково-дослідна, природоохоронна установа загальнодержавного значення. Основний нахил ми зараз так натискаємо на охорону і на наукові дослідження. Колишні лісничі та вчителі з кожним днем пізнавали ази нової справи, вчилися на власних помилках. І нині професори з усіх куточків України і не тільки приїжджають перейняти досвід у співробітників заповідника. Хотілося б, знаєте, похвалитись такими речами, не тільки будівництвом, але згідно закону про природно-заповідний фонд, заповіднику заборонена будь-яка діяльність. От. Ну, на час створення заповідника у нас було, це, рахуйте, майже 50% штучно створених лісових культур. От. І ми таке, я вважаю, це основне наше таке досягнення, що ми таке доказали на всіх рівнях. І нашому управлінню, і науковим установам, і міністерству. На той час було і Міністерство лісового господарства, і Міністерство екології, що вони таки нам дозволили проводити лісівні зірубки. Ну, я вважаю, що завдяки тому, що 80%
якщо не більше, можна говорити про те, що ми таки зберегли ті штучно створені лісові насадження. Ми досягнули такого, можна сказати, досить великого позитиву в околосвітній роботі. Територія заповідника безпосередньо прилягає до населених пунктів. І взагалі густо населений регіон тут у нас. То все дуже важко було перше переконати людей, що не можна там шкоду робити, не можна там навіть гриби збирати, ходити по лісі. То все-таки, знаєте, ми зуміли, то важко давалося, але таки зуміли таких людей переконати. Я не говорю про те, що ми забороняємо ті, рвати гриби там, чи ягоди. Ну, це нереально. Ну, якби тут хто б тут не працював, як би не працював. Ну, в цьому пункті закон ми не можемо просто виконати. Ну, я так вважаю, що не треба його і спішити в цьому виконати, бо тому що це хіба що настроювати людей проти себе, знаєте, воно проти колективу, а так люди до нас досить нормально сприймають. Особливо зараз на перших порах було дуже важко. Я вам розкажу таку біль. Ну, то у нас така жіночка, вона вже відійшла на той світ. От, а вона померла після 100 років. І ми так, бо і діти у нас працювали, вже пенсіонери наші. І як вони говорили, як вона каже, сину, я за Австрії ходила до лісу, за Польщі ходила, за Совєтів, а ти мене за війною України починаєш не пускати до лісу. Знаєте, на перших порах таке було. Ми не дуже розумілися, як би то мало бути. Бо це новостворена установа, знаєте, новостворений окрузі. Не було такого в нашій області, тим більше. Нам допомагали львів'яни багато. От. Так що, я вважаю, це таке одне з основних наших теж досягнень. Ну і треба подякувати, ви розумієте, і владі в тому, на всіх рівнях, від районної, обласної до центральної, київської. На час створення заповідника цей регіон не був газифікований. От, вже паливом для населення це були дрова. Ну і, звичайно, була шкода. Хто виписав, хто крав, хто, ну, як себе люди вважали, так вони поступали. Зараз цей регіон повністю зафікований 100%. Знаєте, це вже дуже, для нас вже такої шкоди немає. Нині заповідник Медобори є одним з найбільших в Україні, хоча цінність його вимірюється не площею. Тут росте півсотні видів рідкісних рослин. Саме за вкриті пахучими травами долини та щедрі врожаї меду, який тут добували, кажуть, і назвали цю місцевість Медобори. Михайло Ярославич очолює Медобори з часу його створення. Разом з ним з перших днів трудяться на заповідній ниві Галина Оліяр, заступник директора з наукової роботи Олександр Голів, інженер лісового господарства та інші. Загалом сьогодні в заповіднику працює майже 80 осіб. Поступово відбувається зміна поколінь, приходять нові сподвижники, і це не може не тішити. Я працюю з першого дня. Ну, з першого дня створення, я сам і старий тут. Ну, я тут працював до цього лісничим, Римановського лісництва. А так, в цілому, я після закінчення інституту 89-го року я працюю в лісовій галузі. Фактично все своє життя свідомо, що віддано лісу, віддано своєму колективу, віддано управлінню, міністерством нашим. Знаєте, приємно те, що от так пересічна людина, вона не бачить, як росте ліс. Людина переважно бачить так, ага, минулого року був ліс, то вже зрізали, то вже люди так по-іншому трактують. Хоча 100% всі площі, де рубалися, вони всі садяться. Знаєте, вже сьогодні за стільки років, то вже можна сказати, що я вже похвалитися, що таке за мого керівництва там, чи при моїй участі є ті ліси, і непогані ліси, я вважаю. Знаєте, от якщо порівняти вже з сільським господарством, вони цього року могли зробити якусь там помилку в технології, там, ну, всякі погодні умови впливають на, там теж нелегка праця, і тим людям треба віддавати шану. Ну, в нас, якщо зробив помилку, якщо невчасно посадив, невчасно зробив догляд, ви розумієте, там вже не буде. Ліс то буде, але не буде того лісу, якого ми би хотіли і яке вимагається від нас нашим керівництвом. Так як в наших умовах, тут це чисто умови дубові виростання, і знаєте,
дуб доспілості, він росте 100-150 років. От. І це так собі уявити, знаєте, недурно говорять, що лісівники, вони свої кінцевої праці не бачать. Тому що, ну, скільки людина буде працювати? Ну, до 60 років, там, може, ну, дехто до 70 років. Ну, все рівно, як він посадив 30 років чи 20 років той ліс, він же той ліс ще не буде стигти і не буде приносити тої потреби, яка би повинна бути від нього. От. Він так буде, якщо не буде, припустимо, дуболіс по-любому буде. Будуть рости ті другорядні породи, то все, ну, для спеціаліста то не є показник, то є просто ганч, можна сказати. І було б самому стидно, якщо б то було так, знаєте, не інакше. От. А ліс виросте, це рахуйте, це треба зібрати насіння, треба його висіяти в розсадник, треба вирости той сіянець, саджанець, пересадити в ліс, доглядати. Розумієте, переважно зараз вже є механізація, а ще років взяти 5-7 навіть. То вирахуйте, це все ручна робота. То тільки не приїздить в медобори. Біоенергетики, які вважають, що гори-медобори мають особливу енергетику. Монахи-буддисти, які відвідують давні культові місця та інше. У самих же медоборах є три цілющі джерела. Вода одного з них лікує очі, другого – нервові захворювання, а третього – кишково-шлункові. Найбільша увага у нас приділяється вивченню тих об'єктів, які є рідкісні. Рідкісні природні комплекси, рідкісні види тварин, рідкісні види рослин. Загалом на території заповідника 42 види рослин внесені в Червону книгу України і 68 видів тварин внесені в Червону книгу України. Тобто величезно. От, з найрідкісніших таких видів рослин можу вам продемонструвати отут. У нас найбільш рідкісною і такою цікавою рослиною є ясенець білий або неополема копина. Чому так рослина називається, ви очевидно знаєте. Рослина в теплу спекотну погоду виділяє ефірні масла. І коли в безвітряну погоду підняти сірник, вона спалахує. Тобто рослина, яка от спалахує голубим таким вогником, рослина, яка здатна сама захистити. Вона сама не згоряє. Але що характерно, ясенець білий дає опіки. Тобто, якщо ту рослину зірвати, за декілька днів у вас появляться опіки, і ви розплатитеся за те, що ви вкоротили життя такій цікавій рослині. Інша цікава рослина – то є зозулені черевички справжні, рослина з родини орхідних. Особливості її те, що вона зацвітає тільки на 22-й рік, тобто може цвісти до 100 років. Рослина проростає тільки за умови наявності певного гриба в субстраті. І то одна з перших рослин, яка була взята під охорону в Європі. Зовсім не чисельно зростає в лісах заповідника. Надзвичайно цікава, надзвичайно декоративна рослина. Ми її дуже бережемо. Місце зростання нікому практично не демонструємо, окрім як науковцям. З інших цікавих рослин на скелях, на виходах вапняків зростає шеверекія подільська, тобто вид, який зростає практично, той ендемічний вид Поділля, який зростає на Поділлі. В екстремальних умовах тільки на виходах вапняків, тільки практично на камінні, рано навесні квітує, теж в Червоній книзі України. На території заповідника є низка видів, які занесені до Червоної книги України, але є ендемічними до Поділля, для Поділля. Тобто зростають тільки на Поділлі, в нашому регіоні. Серед них акуніт Бессера. Така цікава дуже рослина. Потім відкасник осотовидний. Цей зростає вже на степу, такий нагадує будяк. Дуже теж цікава рослина з великою квіткою, пізно восени квітує. Змієголовник австрійський, дуже цікава рослина, яка зростає на камінні, і сама квітка нагадує голову змії. І всі ті рослини, як правило, збереглися дуже нечисельно, і ми припускаємо, що популяція змієголовника австрійського нині на території заповідника є найбільшою в Україні. Ну, не хочу більше акцентувати на такій величезній кількості видів рослин, бо то не завжди всім цікаво, але найкраще приїхати побачити ті рослини, якщо вони квітують навесні. От можна побачити красу квітування і заодно оцінити ті умови, в яких зростають, і ті зусилля, які ми докладаємо щодо їх збереження. Тваринний світ медоборів є надзвичайно різноманітний. Ну, на сьогоднішній день практично завершена інвентаризація флори хребетних, фауни хребетних. І ми можемо говорити про приблизно 60 видів хребетних, які є в Червоній книзі. Це досить велика кількість тварин,
рідкісних тварин. А причини такого різноманіття рідкісних тварин тут – це є збіг можливостей їх існування. Наявність великої кількості корму, захисних особливостей, які тут формувалися у лісах і в вапняках, ущелинах вапняків, там у ґрунті вапняковому, які дають можливість їм перебути і несприятливі умови, і умови для проживання. Ну, серед хребетних, крім названих хребетних, ми ще маємо досить велику групу захребетних птахів. І на даний момент ми маємо 194 види птахів, які практично зустрінуті в умовах заповідника і його околиць. Крім того, проводиться інвентаризація безхребетних, зокрема, окремих груп безхребетних, але найбільше серед них комах. І на даний час вже відловлено і визначено більше як 3,5 тисячі видів комах. А за прогнозами науковців, в умовах заповідника повинно би було бути десь близько 15 тисяч видів безхребетних. Мається на увазі не тільки комах, але й всіх безхребетних. Це надзвичайно великий об'єм роботи ще на майбутнє. Якщо ми говоримо про 3,5 тисячі відомих і визначених сьогодні, і 15 тисяч, які прогнозуються тут зустріти, це ще є дуже великий об'єм роботи для багато ще є нерозгаданого. Багато є незустрінутого, невивченого і невизначеного. Мало того, ми маємо в колекції вже досить багато зібраних комах, які потрібно визначати. Але це досить клопітка і дуже важка робота, яка не під силу одній людині, тому що комахи дуже різноманітні, і вони вивчаються по окремих родинах, по навіть рядах. Хто побував у заповіднику Медобори хоч один раз, неодмінно захоче повернутися ще і ще. Неповторні природні замальовки ваблять, зачаровують і дивують. Побачити тільки-но народжене дитя сарни, зловити в кадр лісовий килим з підсніжників, пролісків чи ведмежої цибулі, помандрувати стежками, якими ходили наші предки-слов'яни, завітати у городища, святилища, доторкнутися до історії, випити ковток прохолодної живиці з цілющого джерела – все це нам дарує природний заповідник Медобори. Як ми бачимо, праця лісівників нелегка, клопітка і важка, можна сказати, але ми, як то кажуть, працюємо, завдячуючи нашому директору Музиці Михайлу Ярославовичу, який вже працює від початку створення заповідника на посаді директора, створив міцний, дружній колектив. Всі ми його поважаємо, цінимо, то є наполеглива людина, працелюбна, дисциплінована. Нещодавно він відсвяткував свій ювілей 55-річчя. Всі ми його, як то кажуть, вітаємо щиро, побажати йому хочемо щастя, здоров'я, добробуту, наполегливої праці, така, яка наполегливість у нього є, і дисциплінованості, всього найкращого, його сім'ї, родині, здоров'я йому міцного. Ну, всього-всього найкращого, щоб, як кажуть, лісівники всі його шанують, підтримують і щиро вітають з цим ювілеєм. Наша творча група приєднується до усіх теплих слів та побажань, які линуть сьогодні на адресу Михайла Ярославовича Музики. Здоров'я вам, довголіття, в такому ж темпі, в такому ж ритмі продовжувати свій творчий доробок. Лісівники, ми дуже милі лісівники, лісівників у нас хіба не знають. І наші помисли хіба як не бруньки, тепло весни, тепло дерев вбирають. Лісівники, ми друже, мій лісівники, в житті колись ми вибір свій зробили. І наші милі, наші лагідні жінки, за це, можливо, нас і полюбили. Стоять ліси, шумлять ліси, ми лісових стежок зводили стільки, посеред листя і роси ми стільки бачили краси. Нам звуки лісу, як мелодія сопілки. Лісівники, ми друже мій, лісівники, бува не все іде у нас, як треба. Та світить сонце, галасують ластівки, та підростають
діти і дерева, лісівники, ми дружі, мій лісівники. Нас поіменно, мабуть, не згадають, та в лісі інколи зберуться земляки і нашу пісню разом заспівають. Стоять ліси, шумлять ліси, ми лісових стежок згодили стільки. Посеред листя і роси ми стільки бачили краси, нам звуки лісу, як мелодія сопілки. Посеред листя і роси ми стільки бачили краси, нам звуки лісу, як мелодія сопілки. Ви дивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре. До наступної зустрічі в програмі «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір».